Дні турецького кіно відбулися у Києві. На фестивалі кінематографа глядачі побачили фільми, що були номіновані на «Оскар» та отримали нагороди на міжнародних конкурсах. Дні турецького кіно відкрила стрічка «Чинар». Її бачила наша Олена Царенко. Фестиваль урочисто відкрили стрічкою «Чинар». За словами її режисера, ця кінострічка автобіографічна. У картині йдеться про тяжке життя Мустафи, який мешкає разом з дружиною та 8-річним сином Ризою, що має інвалідність. Одного дня на шляху до школи з Ризою та його мамою трапляється лихо, яке раптово змінює їхнє життя. Сьогодні ми побачимо 5 фільмів різного жанру, котрі вперше демонструватимуться. На фестиваль привезли турецькі фільми високої якості, номінанти премії «Оскар». Сьогодні ми відкриваємо Дні турецького кіно фільмом «Чинар», якого навіть ще не бачили в Туреччині. Прем'єра стрічки буде в Україні. Також в програмі фестивалю стрічки «Сівас», «Сон метелика», «Холод Каландару», «Прошепочи, якщо забуду». Усі картини турецьких режисерів нового покоління. Фільм режисера Каана Мюждеджі «Сівас» номінували на премію «Оскар» в категорії «Кращий іноземний фільм». Мустафа Кара на Токійському міжнародному кінофестивалі отримав нагороди за стрічку «Холод Каландару» в номінаціях «Краща режисерська робота». Фестиваль відбувся за підтримки Посольства Туреччини в Україні. Усі фільми показали мови оригіналу з українськими та англійськими субтитрами. Я люблю таке кіно, мені сподобалося, там купа пейзажів, все так красиво. Вони сумні, але, по-моєму, знято дуже круто. Тут є ще інше, знаєте, таке філософське, що людина живе надією, мрією. Туреччина – друга країна після США за обсягами кіновиробництва. Так, лише в минулому році зняли 283 фільми. Країна є членом фонду підтримки кіно «Euroimages», тому щорічно в прокат надходять від 5 до 8 фільмів спільного виробництва з європейськими країнами. Олена Царенко, Олександр Павленко, Заман, АТР.